фестивалю вже 17 років. За цей час виникло ціле покоління українських джазових музикантів, виникло ціле покоління, виховалося, сподіваємося, що також завдяки фестивалю виховалося ціле покоління джазової публіки і утворилося десятки проєктів, в тому числі і міжнародних проєктів за участі українських музикантів, що для нас важливо. І, напевне, про це я зараз в такому руслі я би розказав. Чим особливий цей фестиваль, напевне, нам вдалося чіткіше окреслити місію фестивалю. Місія фестивалю – демонструвати той джаз, який розвивається зараз. Саме тому ми привозимо тих музикантів, які зараз в різних країнах світу творять тенденції. Не музикантів, там, зірок минулого, які стали зірками 5 чи 10 років тому, а саме тих, які стануть зірками через, можливо, вже є зірками, просто розголос про них ще не настільки далеко розійшовся. Знаковим для цього фестивалю є приїзд Марка Тернера, який вважається одним із найбільш перспективних джазових саксофоністів Америки, ну і відповідно світу, якого порівнюють там, для прикладу, із Джоном Колтрейном. Для нас важливим також те, що вперше в Україну приїдуть австралійські джазмени, це є Trio The Next, яке приїжджає завдяки підтримці австралійського посольства. Перше у нас також співпраця з австралійським посольством. Це музиканти, ну, напевне, найвищої категорії, які є в Австралії, а також і в світі. Ну, для прикладу, вони постійно там грають разом із Ніком Кейвом. Також для нас є важливим співпраця українських музикантів із відомими світовими музикантами. Із таких прикладів ми маємо проєкт Аркадія Овруцького із його нью-йоркським квартетом та володаря Греммі Майрона Волдена, теж саксофоніста, теж з Америки, відповідно. Цікавою є також співпраця Дебі Кемерон, це відома співачка, якої походження із Багамських островів, яка жила у Сполучених Штатах, тепер переїхала в Данію і приїжджає до нас на фестиваль із музикантами із України та Польщі. Із українського боку цікавим є те, що вона буде в одному колективі разом із Анастасією Литвинюк і Ігорем Гнидином, львів'янами, засновниками гурту «Шоколад». Зрештою, це музиканти, які виросли саме на джаз-безі і на флюгерах Львова, і це нам дуже приємно, що якраз є співпраця і з польськими музикантами і вихід на світовий рівень. Також цікавим буде проєкт Марка Токара разом із Михайлом Балухом та разом із українськими і польськими музикантами. Серед цікавої теж тенденції, яка простежується у фестивалі джаз-без, це є співпраця із культовим польським фестивалем «Джаз над Одрою». У нас так уже традиційно, кілька останніх років переможці фестивалю «Джаз над Одрою» приїжджають на джаз-без. Це молоді гурти, в яких дуже цікаво подивитися взагалі, куди джаз рухається. От якраз, напевне, так чіткіше окреслити місію джаз-безу, ми демонструємо, куди рухається джаз.
сучасні тенденції у джазі, і також демонструємо різноманіття джазу, як найбільше джазових відтінків, як найбільше, як джаз звучить в різних локаціях. Ми поєднуємо і концерти у великих залах, і клубні концерти, а також джемсейшени. Поєднуємо концерти у великих культурних центрах, концерти в маленьких містечках. Цього року у нас джаз-бес вперше відбудеться, для прикладу, у Стрию. Другий раз часу відбудеться в Дроговичі. А також вже теж ще одною традицією, дуже важливою, як на мене, для джаз-бесу є те, що від початку українсько-російської війни джаз звучить у визволених містах Сходу. Уже, напевне, четвертий рік підряд джазові концерти лунатимуть у Краматорську. Також цікавим явищем цього року є участь Мар'яни Садовської у фестивалі. Навіть, я б сказав, це швидше, не знаю, співучасть чи співорганізація, тому що фестиваль доклався до організації великого масштабного туру Мар'яни Садовської з презентації цією її нової програми «Ніч тільки починається». Це програма, присвячена війні в Україні, програма на вірші Сергія Жадана та Люби Якимчук. Мар'яна Садовська із нею відвідає визволені міста Сходу. Привіт, Мартус, приєднуйся до нас. Відвідає визволені міста Сходу, а також північ і південь України, що дуже важливо. Окрім концертів, Мар'яна Садовська буде давати майстер-класи, проводити зустрічі, а також буде мати етнографічну поїздку для збору матеріалу.